Творчість не має кордонів. У місті презентували арт-виставку дітей з інвалідністю та ВПО. Не тільки про мистецтво, а й про любов та підтримку. Саме так можна описати виставку малюнків у центрі Миколайчука. Серед представлених картин є художні роботи Єлисея Родіонова. Хлопець емоційно розповідає, як створював їх. Ось так. Крапочки, крапочки, крапочки. І оце тиква, виходить тиква, призрак. Витвори хлопчика раніше вже представляли в Італії. Про це Єлисей розповідає з усмішкою на обличчі. Окрім малюнків, хлопець полюбляє складати лего. Строїти ти лего, звісно це. Єлисей з великим ентузіазмом ділиться своїм захопленням. Кожен маленький художник залишив частинку душі у своїх роботах. Організатори кажуть, це надихає їх. Та переконані, такі заходи можуть пробудити інтерес до малювання. Малюнки вийшли не тільки арт-терапевтичні, вони є такими справжніми витворами мистецтва. І ми гадаємо, що наших діток також це надихне працювати в напрямку арту і займатися мистецтвом. Участь у виставці взяли не тільки діти з інвалідністю та ВПО, а й їх батьки, які відобразили власні емоції у своїх творіннях. Щодо цієї картини, це спільна робота мам особливих діток. Це був дуже цікавий такий у нас арт-проект, тому що я довго думала, що можна дати великій кількості людей створити разом, бо в кожного свій стиль, своє бачення і так далі. На виставці для дітей організували мультінклюзивні заняття, під час яких показували дитячу анімацію. Ці заходи проходять в рамках проєкту «Разом із Україною». А вже завтра у центрі Миколайчука відбудеться арт-марафон за участі відомих психологів. Роман Олійник, Євген Пасейлюк, Ярослава Боячук. Новини Чернівців. Телеканал Сі4.